подивіться, яке в мене відро з грибами, а гриби не закінчуються. Ось ще один черговий білий гриб. Гляньте, який він красивий. Який він шапочку має гарно. Так, що робити? Буду складати біля відра свого. Грибочки нема куди далі. Маю ще турбину. Але вам не буде видно, якщо я буду туди їх закидувати. Так що, краще я їх так поскладаю. Тільки подивіться, які білі гриби стоять. Яка це краса. Не знаю, чи хтось з вас колись бачив подібне. У нас тут таке часто трапляється, що стільки грибів. І це тільки початок сезону. Ось. Ще один красивий. Ще один. Супер. Це красота. Це грибний бум почався. Так, віднесу їх до відерка. Поскладаю, щоб не погубити. Ви бачите, які слимаки великі лізають по них. Вже стараються поз'їдати. Ой, які гриби. Красиві. Дивіться, які вони. Вже скільки. Так, іду я далі шукати. О, погляньте. Щойно тут тільки збирав, ось тут. А цього не побачу, як вони замаскировані, не ростуть. Шапочки мають темні на сонці, зливаються з листям. Тяжко їх побачити. Так, дивимося, що тут далі росте в нас. Погляньте тільки, який черговий буровик. Один, біля нього ще один росте. Пара, краса яка. Ось, один і другий красивий. Не забувайте, друзі, ставити вподобання, пишіть свої коментарі, підтримуйте україномовний контент. Буду вам дуже вдячний за підтримку. Красиві грибочки. Так, пройду ще трішки я. Подивіться, що тут росте. Ось, друзі, гляньте. Бачите? Який буровик виріс. Дивіться, який. Красивий буровик. Його братів положу біля нього. Опа. Красота. Всі практично стандарти гриби одинакові. Ось такого розміру. Напевно найкращий. Дуже приємно такі гриби збирати. Не сильно маленькі. І невеликі. Не люблю великі збирати. Багато місця займають. Та й що там, декілька грибів знайшов, вже потрібно додому йти. Бо як тяжко й носити їх. Так само вони багато місця займають. А 10 пакетів з собою не будеш нести. О, погляньте. Черговий гриб. Він ніжку має велику. Дивіться. Така ніжка цікава, покручена. Що тут відніє? Нічого не бачите. Я також не бачу. Так. Біжу я далі шукати. Напевно йду. Виложу гриби, бо немає як навіть
зібрати. Як зараз знов зустріну. Вже в руку, як бачите, не поміщається в мене. Так, де я поставив відро. Ще його потрібно знайти. Двойний в мене пошук. Як грибів, так і свого відра. Щоб я зараз не загубив, бо додому буду вертатися без них. Хоча є свої плюси, буде дуже легко. Ось скільки грибочків. Ось, подивіться, не відійшов 2 метрів, як знов гриби. Які красиві боровики. Який гарний. Круглесенький. Круглий, чистенький. То, що якраз і потрібно нам. Сподіваюся, вам приємно дивитися, як збирають такі гриби. Ось це що таке? Це якась псяка росте. А біля неї, зовсім близько, погляньте, який боровик. Ось. Краса яка. Гляньте, одинакові, як близнюки. Це що? Це ще якась одна псячка. Такого я не збираю. О, можна чути, як падають краплини роси з дерев. О, гляньте. Проходив, не бачив, обернувся, а він росте. Був прикритий листям. Який гарний гриб. Ось які ще 3 грибочки. На цілу ладоню. Так. Подивимося тут. Чи на відкритому щось є. Бо в даній місцевості переважно гриби ростуть ось в таких хащах. Не знаю, чому їм сподобалось таке місце, але факт залишається такий, що їх там досить багато. Так, гарно є. Ідемо далі. Гляньте, ніс я тих своїх красивих грибочків до відра. Відро в мене зовсім поряд, біля нього росте ще один такий прекрасний боровик. Дивіться, як намальований. Неймовірний пошук. Сподіваюся, вам відео сподобається. Буде вам цікаво переглядати. Адже я стараюся знімати їх саме для вас. Ось гляньте, скільки вже грибів. Дуже багато. Так. Йдемо далі шукати. Ось погляньте. Черговий білий гриб, який красивий. З якою він ніжкою великою. Ух ти. Це я розумію, боровик. Дуже гарно. Такі гриби приємно збирати. Хто збирав, той знає, наскільки це задоволення велике. Тільки погляньте. Ще один який прекрасний гриб. Ось цього ніс. А то знайшов такого гарного. Опа, гляньте. Який прекрасний. Ховається собі під такими листочками. Неймовірно. Оце я розумію. Так, ідемо далі. Ось. Мухоморе поваляв, хтось вже був ходив. Напевно, раніше вже би понаходили гриби. Які красиві. Ростуть собі. Червоні. Може, хтось збирає. Не знаю, я такі гриби не признаю.
Це якась псяка. Такого також я не збираю. Ой, яка краса. Які вони гарні мухомори. Молоденькі. Так, друзі. Ух ти, погляньте. Знов черговий гриб. Дивіться, який. З якою ножкою гарною, твердою. Можете чути, який звук. Як камінь. І такі всі грибочки. Ось яка краса. Супер. За такими грибами варто і виходити. І вечір походити. І додому вертатися десяток кілометрів. З великою торбою. Подивіться, як сховався собі в травичці гриб. Ось з якою ногою. Акуратний. Супер. Це я розумію. Вийшов за грибами. Дуже гарно. Такі гриби приємно збирати. Чистенькі, акуратні. Непоїжений. Гарної форми. Так, подивимося, що там далі в нас росте. Так, буду я вже, напевно, збиратися йти додому, бо мені ще далеко. Поки занесу гриби, декілька зупинок потрібно робити, бо зараз не донести. Сподіваюся, завтра ще вийду за грибами, аби зазняти вам ще цікаві відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобання. Не забувайте підписуватись на канал, діліться відео з друзями. До нових зустрічей, бувайте!